цей нестабільний час люди залишають не тільки Крим за своє майбутнє та життя. Бояться і на Харківщині. 54 жителі Сходу тимчасово виїхали на Рівненщину, бо вважають в рідній області небезпечно. Російський агресор може напасти у будь-який момент. Харків'ян поки розмістили в одному із рівненських санаторіїв. Місцеві несуть їм необхідні речі, продукти та медикаменти. Репортаж із Рівненщини. Рівненщина приймає біженців з Харківщини. Із Зміївського району приїхали 54 людини, серед яких 17 дітей. Жителів Східного регіону тимчасово розмістили в місцевому санаторії «Горинь». Для них виділили окремий гуртожиток. Тетяна тут з дочкою Дариною. Каже, покинула рідну домівку через страх воєнної агресії з боку росіян. Відчули серйозну загрозу війни і тому вирішили приїхати. Вибір на Западну Україну. Вони більш чесніші, вроді добріші люди. Біженці вже встигли познайомитися з місцевими мешканцями. Вони радо носять приїжджим харчі. Наталія Чижевська зібрала всі необхідні продукти. Хвилюється, аби люди були ситі та обігріті. Компот, салати, це маліна з цукром, це така на лікарство, щоб салати наготовила. Зараз ще винесу пару банок, що там у мене є. Де, хай люди їдять, хай приходять до мене, якщо щось треба. От, я ніколи не скажу. Зараз місцеві думають, чи не розселити гостей зі Сходу у незадіяному приміщенні школи в селі Грушівка. Двоповерхову будівлю вже кілька років не використовують за призначенням, тож тепер перевіряють її надійність. А харків'яни тим часом взялися самостійно робити там ремонт. Вони самі роблять ремонт електропроводки, хочуть зробити там душову кабіну, вставити внутрішні туалети з метою, щоб обжитися, як то кажуть, у нашій території. Також за необхідності приїжджими даватимуть безкоштовні медикаменти. Допомога місцевих лікарів вже знадобилась одній родині, в якій захворіли одразу троє діток. Та повертатися в рідний регіон люди наразі не планують. Чекатимуть, доки ситуація в країні стабілізується. Тим часом Сарненщина готується прийняти ще понад сотню біженців, які також висловили бажання покинути Харківську область. Світлана Якубова, Володимир Гайдук, Факти, АСТВ.